Дякуємо тобі, друже. Після цих таких смачних сніданків і чави бакуша мене турбує тільки одне. Де взяти правильні продукти? Ні, де, як триматися в формі на таких дієтах зі смаколиків. Ну тоді наступний сюжет для тебе, всіх, кого бентежить тема, як привести себе в форму до літа. Вузькі-вузькі легінси в поєднанні з оверсайз-сорочкою. У такий спосіб ви ховаєте тут свій животик, відкриваєте максимально душу і можете зробити рукав 3/4. Так ви станете набагато стрункішими та молодшими. Такі модні прийоми дизайнер Андре Тен радить застосовувати всім, хто хоче мати стрункий вигляд. Як і торік, оверсайз-речі досі в тренді, також популярні А-подібні силуети. А сам модельєр визначив для себе кілька лайфхаків для збереження форми. Він не їсть після 8-ї години вечора і регулярно тренується зранку. Після всіх дієт, які я пробував, втрачав кілограмів зо 5 і після цього стільки само й набирав. На мене вони ніяк не діють. Моя дієта – це щоденне тренування. Швидкі дієти справді не допомагають. Спочатку організм позбавляється води, але потім не жиру, а м'язової маси. Спеціалісти рекомендують тим, хто худне, їсти достатньо білка і повільних вуглеводів, налагодити pH-баланс в організмі та звернути особливу увагу на печінку. Коли погано працює печінка, виникає так званий синдром або ж конституція застою крові. Тобто прийшла весна і потрібні фізичні навантаження. На другому місці завжди харчування. Ось пшениця та курятина – це два продукти весняного періоду, тому що вони дуже добре підтримують функціонування печінки. Свої лайфхаки для усунення застою крові і прискорення метаболізму має співачка Лілу. Ой, юзі, червона калина похилилася. Якось під час карантину співачці вдалося скинути 7 кілограмів лише за півтора місяці. Без дієт, але за системою дробового харчування. Перше, що треба зробити, це їсти 5 разів на день дрібно. Адже 5-разове харчування розганяє наші обмінні процеси. Це найголовніше. Друге, потрібно зменшити порцію. 150-200 грамів за один прийом – максимум. Ще один зірковий лайфхак – вживати лише продукти, які поєднуються між собою. Приміром, огірок та помідор, каже співачка – хай, як це дивно, не пара. Якщо зважати на такі нюанси, можна нормалізувати роботу печінки. І організм ліпше позбавлятиметься зайвого.